Галерея мистецтв факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів запрошує на виставку живопису «Джерела усвідомлень» двох сестер – Олександри Малишко і Галини Шевцової. Авторки активно беруть участь у всеукраїнських виставках, пленерах, аукціонах. Проводять майстер-класи у медіапросторі, займаються арт-проектами із популяризації української культури у світі, вивчають історію та легенди рідного краю і трансформують це у живописі. Музей японської гравюри презентує глядачам розгорнуту експозицію, сформовану із трьох книжок манги «Хокусая». Це 80 творів автора, виконані у техніці друкованої графіки. Довгоочікуваній зустрічі із глядачем передував довгий та складний шлях реставраційної та науково-дослідницької роботи. Відтепер кращі зразки книжкової графіки «Хокусая» дають змогу поринути до полівимірного світу японської та китайської культур. Запрошуємо на виставку «Крізь прийдешнє», яка присвячена 40-річчю творчої діяльності Сергія Ісаєва, художника-живописця. Експозиція надасть можливість кожному глядачеві отримати якомога повніше уявлення про його творчість. У ній представлені ряд пейзажів, ряд портретів і кілька десятків жанрових полотен. Все в хронологічному діапазоні від 1970-х років і до нинішнього часу. Запрошуємо до галереї «Арт-світ» на виставку Дмитра Старусєва «Світло пекельного цвітіння». У своїй творчості Дмитро займається аналоговими фотографічними процесами з їхнім відчуттям непередбачуваності, тактильності та характеру ручної роботи, які дозволяють глядачеві сприймати кожну роботу як фізичний об'єкт.